Акція до дня боротьби з раком. Дощі, ожелець, сніг і низька температура. На Миколаївщину насувається європейський циклон. Новини на UA Миколаїв, студії Валентина Гурова. Доброго ранку. Миколаївці долучились до Всесвітнього дня боротьби з раком. На вулиці Соборній всі охочі мали змогу отримати інформацію про онкологічні захворювання та безкоштовно обстежитись на мамографії. Тетяна Герасимова один раз на рік обстежується у мамолога. Про можливість безкоштовної консультації на Соборній жінка дізналася від доньки. Чекає своєї черги. Я так думаю, що всі жінки, які народжували, мали дітей, які годували грудьми, я вважаю, що це обов'язково. Нормальні люди розуміють, наскільки це серйозно. Я вважаю, що всі жінки мають пройти цю діагностику, тому що у нас така екологія і харчування. Все отруєне. У виїзному кабінеті працюють дві лікарки. Перший етап огляду – консультація мамолога. Сьогодні ми проводимо осмотр жінок на предмет виявлення пухлин молочної залози. Огляд ми починаємо з моєї роботи, тобто ми проводимо пальпацію молочних залоз. Є дуже багато теорій розвитку онкопатології, але для молочної залози найбільш розвинутою теорією є гормональні причини. А так як на гормональні причини має вплив, перш за все, це нервова система, це стреси, це екологія. Загалом огляд триває близько 20 хвилин. У разі виявлення будь-яких новоутворень пацієнтів спрямовують на подальше обстеження. Якщо ми виявили пухлину, ми відправляємо в онкодиспансер для проведення мамографії, для проведення пункції. Юлія Циплицька щойно вийшла з виїзного кабінету. Розповідає, пухлину неї не виявили. Роботою медперсоналу задоволена. Все віддали, направлення. Якщо треба там, щоб підійшли, зателефонували. Загалом дівчата дуже гарні, уважні. Все добре зробили. Молодці. Дякую їм. Акцію проводять щорічно. Виконуючи обов'язки директора комунального некомерційного підприємства Миколаївський обласний центр онкології Максим Безносенко говорить, Миколаївщина входить у п'ятірку областей з найбільшою кількістю онкохворих. У 2019 році на обліку перебували 495 жінок з раком молочних залоз. 4 лютого ми проводимо акцію, яка спрямована на підвищення обізнаності про рак. Тому що люди, які знають і можуть прогнозувати у себе онкологічні захворювання, мають найбільше шанси на одужання і виявлення злоякісних новоутворень в ранніх стадіях. Є два методи профілактики злоякісних новоутворень. Два основних, які вони можуть самі зробити. Перше – це вести здоровий образ життя, не вживати тютюнові вироби та алкоголь, вести активний образ життя та проходити профілактичні осмотри для того, щоб виявлювати предпухлинні патології та пухлини на ранніх стадіях. Загалом прийом медиків у виїзному кабінеті тривав з 11 до 14 години. Володимир Степанов, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На Миколаївщину насувається циклон з Європи. Найближчими днями прогнозують дощі, ожелець, сніг та пониження температури. Про це розповів провідний синоптик обласного гідрометеоцентру Роман Мурмило. Ми очікуємо прихід до Миколаївської області активного циклону. Він зараз зародився над Центральною Європою, досяг уже Закарпаття. І на ранок, уже на наступної доби, вже буде над півднем України, в тому числі в Миколаївській області. З ними очікуємо складні погодні умови. Завтра, протягом 5-го числа, фактично вже з найближчої ночі, ми очікуємо значні дощі у супроводі сильного вітру. 6-го числа
з 5 на 6 в ніч, дощ перейде у сніг, утвориться сніговий покрив по області і на дорогах уже ледиться. Також хуртовини і теж у супроводі сильного вітру, він навіть буде сильнішим, ніж 5 числа. Місцями пориви сягатиме 25-28 метрів за секунду. Протягом 5 числа температура буде стрімко падати. Зранку буде десь 7-8 градусів тепла, а надвечір вже 0 і нижче нуля. І на цьому в мене все. Наступний випуск новин дивіться на початку наступної години.